На Дніпропетровщині чоловік напав на власну матір, бив стареньку тростиною, поки жінка не втратила свідомість. Поліцію та швидку викликали сусіди. Усі деталі в Андрія Бережного. 89-річна Софія Максимівна з Першотравенська пройшла два фронти у Другій світовій війні. А сьогодні за її життя борються лікарі. Сплошена каша на голову. Відкрита черепна мозга. І лицо багрове. Сплошний синяк лицу. Бив тростиною по голові та катував стареньку її син, а після рідну мати викинув на вулицю помирати. І спустився, вона тут вийшла, в крові вся була. То визвали скору, я міліцію визвав. Затримали підозрюваного вдома. Чоловік просто пиячив на кухні. По гарячим слідам було виявлено чоловіка, ним виявився рідний син потерпілої. Його було затримано, був уже осудний за навмисне вбивство. Та от виявилося, конфлікт з матір'ю стався через субсидію. 89-річна ветеран війни просила сина, який живе окремо, виписатися з квартири, аби оформити субсидію. Той накинувся та почав гамселити стареньку. Хотів виписувати з квартири, тому що заругалися з нею. Тепер затриманому, який нещодавно звільнився за ґрат, загрожує ще до 10 років позбавлення волі. Першотравенський суд вже обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Андрій Бережний, деталі.